Котилась із неба ясна зірка, даю палажи да гадо, голу даю палажи. Була по сьогодні так вже не навчилась, а взрослі я оце так співала, як ви. Сонячні лучі захватили, так я сутки ходив. Куди б ходили? По селу? Я чорті за куди я ходив, сам не знаю. Це правда. Щастя і все чисто, щоб і... А ще рідники були у вас вже? Ні, за все время сух я тут з 90-го року. Ні разу не стараюся. А до вас приїжджають? Ну, сюди ж не можна приїхати. А вони ж не тільки один раз, так? Да? Да, взагалі не можна. 9 мая на грибки то можна приїхати. От, то зараз спробувала в списки внести хоча б одного сина, то внесла, то будуть їздити. А дітей же внука вже не можна сюди привозити. Природа, красотища, барсуки бігають, вовки виють. Ну, а в Києві люди виють. А ви купаєтесь в Дніпрі? Так. Да. Нема прорубі зараз, нема де купатися. Отут ще дідусь. Більш нема нікого тут на цьому кутку взагалі геть. Тільки от ми і от этот дедушка, і от сюди приїжджає на літо, це сестра моя троюрідна, а от там от батюшка какой-то. Ну, я ж тут людей не вижу. Тут зимой взагалі нікого нету. Так приємно. Це мой Дніпр любимий. От це Чернігівська область уже от на тому боці. От там ще кілометр білоруська границя. Ну а тут от за цим полуостровом. Там уже начинается Киевское море. Там такие песни спевают, а там такие спевают. А там зовсім до церкви йдуть, до праведна, як гарно. А сьогодні нема нічого. Нема нічого, дітки. Так. Живеш, аби як жив. Так було. Як раніше. А сьогодні де воно? А сьогодні одне воно! Ти такий, а я такий, ти бідний, ти багатий. Отак треба, дітки, жити. Отак, щоб любили друг друга. Уже 89-й чи 3-й який год, я не знаю. Чим буду мати, усім буду приймати. І людей, і бідних, і багатих, усіх на світі. Що калету покусають, да вийдуть на двір. Да перекидали і чоба ти куди упадуть. Куди? Через дах. Ага. І гукали долю. Долю гу. Дик собаки загавкали. Сюди ж де це батько прокуп. Ге? Матці собаки. Дик загавкали собаки туди, і вона ж замуж взяв той хлопець її. Як мене два? Дуня мене два. Безношенка, я такий сум Івановна. А якого ви року народження? 45-го. А 12-го числа – мій день народження. Христос родився, слави мої його! Слави мої його! І дякуємо. І рибка хай гарно ловиться. Кажуть, ви рибалка? Я рибалка, але все зараз ловиться. Будеш в цьому році ловитись добре? Як буде ловитись, приїжджайте. Тут родилася, тут і живу. Там у Сукачах пожили трохи, пожила трохи, тоді пенсію отримала. Назад додому приїхала. Своя хата, хатка, кродна матка. А то чужа все одно. Я є правий.